Вітаю, друзі! 12 жовтня «Тінь сонця» дає великий благодійний концерт у Києві. Всі виручені кошти з продажу квитків на цей концерт підуть на допомогу українському війську на Сході. Запрошуємо вас поєднати приємне із корисним, долучитися до важливої справи і, сподіваюся, сповнитись хорошим запалом, духом української пісні. Чекаємо на вас 12 жовтня о 19 годині у клубі «Юність» у Києві. До зустрічі! Роз'ятрений степ, окроплений сніг, юнацькою кров'ю тих, хто спати не міг.